Скаче за тіня по лісі, весело співа, і знайшло яйце маленьке, що згубилося. Тож пішло зайця шукати маму для яйця, і зустріла маму качку, яка плакала. Добрий день, матуся качка, ось твоє маля. Я його знайшов у лісі і приніс тобі. Зайчику маленький, щиро дякую тобі, що знайшов моє яєчко і приніс його мені. Подивіться на яєчко, воно все трапить, вже яєчко має лапки і на них стоїть. Із яєчка вилізло маленьке каченя, вирішило, що ніколи не загубиться.